Мені здається, що нам треба дивитися дещо ширше на цю проблему. Ну, по-перше, демократія мусить вміти захищатися. Ніякої у нас демократії в Україні не буде, якщо ми не зможемо захищати те, що у нас є, і те, що ми хочемо збудувати. Те, що вже 7-й рік йде відкрита війна, а якщо говорити відверто, про це мало хто знає, бо забули вже, вона йде з 1994 року. В 1994 році Російська Федерація ухвалила концепцію свого розвитку і поводження в зовнішньому середовищі. Документ був секретний, але деякі елементи, знаєте, вони якось так от потрапили там до ЗМІ, і там чітко було сказано щодо України, що нам треба тримати телебачення, нам треба за будь-яку ціну тримати російськомовні видання, газети, книги. І все, що там було зроблено, там були надані колосальні преференції для книговидання і для можливості експорту цих книжок на територію України. Так вони поклали наше книговидавництво повністю. Воно було просто не конкурентно, не здатне. Ну, ви дуже молоді люди, це дуже добре, але ви не пам'ятаєте, що в 90-х роках ми просто були завалені російськими газетами, російським контентом. Угу. Відбувалися різні такі канали проникнення. І через освіту, через культуру, через попсу, залучення наших на гастролі туди і колосальний експорт. Ну, я в ті роки ще так була маленькою дитиною, але я пам'ятаю, що по телевізору йшли тільки російськомовні передачі і російські канали. Так що дивіться, це, скажімо так, я би дав би таку оцінку. Дія правильна, але вона вже запізнилася як мінімум на 7 років. Нам треба було це робити відразу. Друге є питання, що дивіться, чому тоді не зробили, зараз зробили. Ну, подивіться, змінюється тренд в світі. І от ви в цій студії сьогодні згадували і Сполучені Штати Америки, там, да, і Твіттер, там, і інші ще такі там приклади. Чому? Тому що світ починає розуміти, що зовнішній ворог використовує інститути демократичного суспільства, на яких, власне, будується і базується от це суспільство, для того, щоб їх розкладати. Для того, щоб використовувати це. Знаєте, це та ситуація, коли попереду терориста стоять жінки і діти. Угу. Попереду пропаганди поставили свободу слова. Угу. І за спинці свободи слова намагаються шмаляти зараз в демократію. Гірше того, зверніть увагу, в Сполучених Штатах Америки використано такий термін – внутрішній тероризм. А хіба ті люди, які пішли працювати от, на канали, які, от, про які зараз всі говорять, хіба це не є, знову ж таки, ну, може, там, з певною натяжкою, це внутрішній тероризм? Ви свідомо пішли це робити? Можна говорити про тітушок в нашому професійному середовищі журналістському. Я журналіст, я член спілки журналістів України, голова правління, член правління, прошу. Ви знаєте, ми багато дуже дискутували на цю тему ще кілька років тому, коли ми все це бачили, і у нас було питання, чи зможе наше професійне середовище витримати, чи здатні взагалі наші засоби масової інформації поводити себе адекватно в ситуації, коли, от вони часто дуже у мене питають за кордоні мої колеги, там, гості, от скажіть, будь ласка, у вас свобода слова в Україні є? Кажу, є. А вільна преса? Кажу, а преси немає.